społecznościowych pojawiły się fake newsy dotyczące emerytur stażowych, powielane m.in. przez współprzewodniczącego Konfederacji Sławomira Mentzena. Jak czytamy na Twitterze polityka, emerytury stażowe mają należeć się Ukraińcom po jednym dniu pracy w Polsce. Fake newsy opublikowane w mediach społecznościowych spotkały się z odzewem ze strony rządu. Spójrzmy najpierw na wpis Sławomira Mentzena. PiS obiecuje emerytury stażowe. Emerytura będzie należeć się Polakowi po 40 latach pracy, Polce po 35 latach i Ukraińcowi po jednym dniu pracy w Polsce. Zapraszam Was na krótki fragment tego filmu. Привіт, друзі, гарна новина. Є позитивне рішення від ЗУСу на отримання польської мінімальної пенсії для українців зі статусом УКР. Польська мінімальна пенсія – це 1588 злотих брутто щомісяця. Хочу зразу сказати, що рішення безстрокове, тобто ось рішення прийнято, і ви далі вже будете отримувати польську пенсію, незалежно де ви знаходитесь. Чи в Польщі, чи повертаєтесь в Україну, чи десь в іншій країні будете знаходитись. Ось така гарна новина. А тепер подробиці. Українка, наша пенсіонерка по віку, має 60 плюс років, отримувала в Україні пенсію 4 тисячі гривень. Приїхала до Польщі, і тут єдине, що потрібно попрацювати на умові праці або на умові злицення небагато, ну хоча б тиждень. Наприклад, по умові злицення, 1-2-3 годинки на тиждень, ну може бути там прибирання, може бути ще щось, ну попросіться, знайдіть варіанти такої праці, щоб з вами підписали умову і подали інформацію до уренду праці і, звісно ж, платили податки. Далі ви йдете до ЗУСу своїми документами, заповнюєте там заяви, нічого там немає складного, і за півтора місяці прийшла позитивна децизія, позитивне рішення, і вже ось 17 квітня отримана пенсія на рахунок. Ось така ситуація.